Симптоми коронавірусної хвороби дуже схожі на симптоми звичайного грипу, каже Володимир Ватрас. Додає, знедуження відчув на п'ятий день, як повернувся з Києва, де контактував із хворим на ковід нардепом. Я відчув, що в мене з'явилася температура. Вона була десь в районі 37,5. Але через кілька годин температура зникла, і наступних 3-4 доби я почував себе нормально. Тоді знову з'явилася температура. Мав місце сухий кашель, але не досить сильний. Дуже важкий такий хворобливий стан. А вже безпосередньо за 2 доби до госпіталізації почалася задишка. Тобто мені стало важко дихати, і вже я тоді зрозумів, що, скоріше всього, маю пневмонію. До Хмельницької інфекційки Ватрас приїхав сам на власному авто. Каже, до останнього сподівався, що у нього звичайна пневмонія. Я не підходив до групи ризику, тому що в цьому році я за межі України не виїжджав. Але, власне, в мене були контакти. Я розумів, що певні ознаки в мене вже наявність. Мене помістили в окремий бокс, прийшла медсестра, взяла кров на миттєвий тест. І потім прийшла знову ж таки медсестра і взяла вже тест на ПЛР. Через 2-3 години мені повідомили, що миттєвий тест показав негативний результат, а вже ПЛР вирішили зробити так, тому що точність миттєвого тесту десь 50-60%. ПЛР аналізи беруться безпосередньо шляхом зібрання мазків з носової та горлової порожнини. Стан Володимира Ватраса лікарі оцінювали як середньої важкості. Але надвечір йому стало гірше. Згодом довелося навіть використовувати кисневу маску, каже нардеп. Під час перебування в реанімації я практично ніяких ліків не купував. Всі антибіотики, які застосовувалися в прямому лікуванні, жарознижуючі препарати, були забезпечені Хмельницькою міською інфекційною лікарнею. А вже безпосередньо після виходу з реанімації, ті ліки, які були потрібні мені, певну частину їх я купував за власні кошти. Дійсно, коронавірус та пневмонію лікувати дуже дорого. Крім того, ще є проблема з доступністю лікарських препаратів. Окремі препарати, які рекомендуються Всесвітньою організацією охорони здоров'я, такі як планквініл, калетра, актембра, вони не є доступними на ринку України. Їх потрібно шукати, вони також вартують коштів. З планквінілом мені просто пощастило, тому що в мене сестра моєї дружини його вживає. В неї артрит, і вона ним лікується, тому в неї були свої запаси. Ніхто з рідних та друзів нардепа на COVID-19 не захворів. Припускає, завдяки міцному імунітету та використанню антисептиків і засобів захисту. Контактні особи, в першу чергу, це члени моєї сім'ї, дружина та донька, які безпосередньо зі мною перебували в одній квартирі з 18 березня по 28, впродовж 10 діб. Але в них, на щастя, не було жодних ознак хвороб, ні температури, ні кашлю, задишок, абсолютно нічого. І в зв'язку з тим, що в контактних осіб не було жодних ознак хвороби, було прийнято рішення не проводити по них тестування. Мої колеги, які зі мною контактували, здали тест, і в них хвороба не підтвердилася. Зараз Володимир Ватрас уже вдома. Перебуває на двотижневій самоізоляції. Особа, яка виписується з лікарні, і в якої є 2 підтверджених тести про відсутність коронавірусу, зобов'язана піти на 14 днів самоізоляції. Тому, власне, з суботи я перебуваю на самоізоляції, яка в мене має закінчитися, по моїх підрахунках, 25 квітня. Я перебуваю в окремій кімнаті, намагаюся контактувати з рідними в масці. І в мене окремий посуд для споживання їжі, і ми намагаємося не збиратися разом. Я вживаю зараз ліки, які, власне, відновлюють флору в кишечнику, відновлюють роботу печінки, виводять з організму залишки антибіотиків. Далі зрозуміло, що буде ще призначений курс лікування. Побічними наслідками від пневмонії є підвищення тиску, є порушення роботи серця та печінки. Нещодавно колеги Володимира Ватраса створили волонтерський штаб по боротьбі з коронавірусом. Сам нардеп, який переніс уже COVID-19, каже, що допомагатимуть хворим ліками, які важко дістати, а медикам – засобами захисту. Найдеш Пулак, новини на Суспільному, Хмельницький.